На Київщині в житловому комплексі «Чайка» мешканці багатоповерхівок заборгували за теплопостачання близько 9 мільйонів гривень. Тому опалювальний сезон під загрозою зриву. Чому так сталося, дивіться в нашому сюжеті. Ця котельня забезпечує теплом близько 20 тисяч людей житлового комплексу «Чайка». Проте цього року вона взагалі може не почати роботу через мільйонні борги. І на сьогодні вже борг складає біля 6,5 мільйонів. Точніше, 6 мільйонів 378 тисяч. Аби не платити, мешканці написали близько 70 однотипних скарг у Держпродспоживслужбу. Стали розповсюджувати інформацію про те, що тариф незаконний, договір незаконний, те незаконне. Тобто чіпляючись виключно за процесуальні особливості, забуваючи про те, що закон чітко прописав – спожив, заплати. Державний орган за неповних півроку здійснив близько 30 перевірок керуючих компаній, що надають комунальні послуги, і наклав величезні штрафи. Ну, при цьому Держпродспоживслужба накладує такі штрафи, які многомиллионные. А, как известно, в тарифе государственно, согласно закону, прибыль не должна превышать 4%, у нас заложено 3%. Как ответственные люди, мы не могли подойти к этому процессу просто спустя рукава, поэтому обратились к застройщику, обратились в банк для того, чтобы получить какие-то деньги и підготувати обладнання к отопительному сезону. За останній опалювальний сезон борг мешканців склав понад 9 мільйонів гривень. Це найбільша сума за весь час існування житлового комплексу. Ми допомагали завжди структурі, яка експлуатує котельну, допомагали деньгами. Для закупки газу давали. Але це було до сезону 2020-2021. Ціна газу за останній рік піднялася в 3,5 рази, тому, звісно, тарифи довелося коригувати, каже керуючий власник компанії «Омокс» Олексій Кулагін. Поки люди не розрахуються за минулий отопительний сезон, а предоплата за один місяць – це 8,5 мільйонів гривень НАК «Нафтогазу», не нам. Наразі котельна готова до теплопостачання, проте без сплати боргів вона не запрацює. Не переутверждати, а просто коректувати. Чому? Тому що електроенергія і газ – це 85% ціни тарифу по теплоснабженню. Компаніям, що надають комунальні послуги з теплопостачання, потрібно витратити близько 70 мільйонів гривень за опалювальний сезон. І якщо грошей не буде, то й тепла доведеться чекати довго. Олена Романенко, Іван Любомиров. Новини «Правда тут».